Уся підлога великого гаража була залита кров'ю, що вже стояла на кілька дюймів, змішаною в жахливу масу з мозком, черепними кістками, клаптями волосся та іншими людськими рештками. Стіни були заляпані кров'ю, на них поряд із тисячами дірок від куль налипли частинки мозку і шматки головної шкіри. Жолоб у чверть метра завширшки і глибини приблизно в 10 метрів був протягом усієї довжини догори наповнений кров'ю. Поряд із цим місцем жахів у саду того самого будинку лежали поспіхом поверхнево закопані 127 трупів. У всіх трупів розтрощені черепи, у багатьох навіть зовсім розплющені голови. Деякі були зовсім без голови, але голови не відрубували, а відривали. В кутку саду була ще одна, старіша могила, у якій було приблизно 80 трупів. Лежали трупи з розпорбаними тілами, деяких узагалі було геть порубано. У деяких були виколоті очі. Голови, обличчя, шиї і тулуби були вкриті ранами. У кількох не було язиків. Тут були люди похилого віку. Чоловіки, жінки і діти. Одна жінка була зв'язана мотузкою зі своєю донькою. Дівчинкою років 8. В обох були вогнепальні рани. У губернській ЧК ми знайшли крісло. Те саме було і в Харкові. На кшталт зуболікарського, на якому залишилися ще ремені, якими до нього прив'язували жертву. Уся цементна підлога кімнати була залита кров'ю, і до закривавленого крісла прилипли залишки людської шкіри з волоссям. У повітовій ЧК було те саме. Така сама вкрита кров'ю, з кістками та мозком підлога. У цьому приміщенні особливо впадала в око колода, на яку клали голову жертви і розбивали ломом. Безпосередньо поруч із колодою була яма на кшталт люка, наповнена доверху людським мозком, куди під час розтрощення черепа мозок одразу ж падав. Наведемо опис подвигів коменданта Харківської ЧК Саєнка, що здобув особливо гучну популярність під час заняття та евакуації Харкова більшовиками в 1919 році. У руки цього садиста і маніяка було віддано сотні людей. Один зі свідків розповідає, що, увійшовши в камеру під час арешту, він звернув увагу на переляканий вигляд ув'язнених. На запитання, що трапилося, вийшла відповідь. Цитата. «Був Саєнко і повів двох на допит, Сичова і Білочкіна, і обіцяв зайти ввечері, щоб підголити деяких ув'язнених. Минуло кілька хвилин, відчинилися двері, і увійшов молодий чоловік років 19 на прізвище Сичов, підтримуваний двома червоногвардійцями. Це була тінь, а не людина. На запитання «Що з вами?» – коротка відповідь. Мене допитував Саєнко. Праве око Сичова було суцільною синьою плямою. На правій виличній кістці величезне садно, заподіяне рукояткою нагана. Не вистачало чотирьох передніх зубів. На шиї синці на лівій лопатці з'яяла рана з рваними краями. Всіх синців і садин на спині було 37. Саєнко допитував їх уже п'ятий день. Білочкіна з допиту звезли в лікарню, де він і помер. Улюблений спосіб Саєнка. Він встромляв ніж на сантиметр у тіло допитуваного і потім повертав його в рані. Усі катування Саєнко здійснював у кабінеті слідчого особливого відділу, на очах Якимовича, його помічників і слідчого Любарського. Далі той самий очевидець розповідає про страту кількох ув'язнених, учинену Саєнком того самого вечора. Саєнко з'явився о 9-й годині вечора в камеру в супроводі штабс-капітана Клочковського. Він наказав Пшеничному, Овчаренку та Білоусову вийти на подвір'я і почав із товаришем Клочковським рубати та колоти їх, наносячи удари спочатку в нижніх частинах тіла та поступово піднімаючись дедалі вище і вище. Закінчивши страту, Саєнко повернувся в камеру весь закривавлений зі словами, цитую. «Бачите цю кров? Те саме отримає кожен, хто піде проти мене і робітничо-селянської партії. Що відчували ув'язнені в підвалах, говорять написи на підвальних стінах. Ось деякі з них – кімната випробувань та хто входить сюди – залиш надії. Живі свідки підтвердили жахи цієї кімнати випробувань.
Допит, за описом цих людей, які вийшли з підвалів, проводили вночі, його незмінно супроводжували погрозами розстрілу і жорстокими побоями, щоб змусити допитуваного зізнатися у вигаданому агентами злочині. Визнання своєї провини вимагали в разі неуспішності погроз биттям шомполами до втрати свідомості. Слідчі Мірошниченко і Ієсель Манькін були особливо наполегливими. Перший під дулом револьвера змусив прислугу Канішеву визнати себе винною в переховуванні офіцерів. Другий, спрямувавши Браунінг на допитуваного, говорив: «Від правильної відповіді залежить ваше життя». До всіх жахів від початку квітня приєдналися ще нові душевні тортури. Страти почали приводити до виконання майже на очах в'язнів. У камери виразно лунали постріли з надвірної комори кухні, перетвореної на місце страти і катувань. Під час огляду 16 червня цієї комірчини у ній знайдено було дві пудові гирі та відріз гумового пожежного рукава завдовжки варшин з обмоткою на одному кінці у вигляді рукоятки. Підлога комори виявилася вкритою соломою, густо просоченою кров'ю страчених тут. Стіни проти дверей поцятковані кульовими вибоїнами, оточеними бризками крові, прилиплими часточками мозку і уривками черепної шкіри з волоссям. Такими самими бризками була вкрита підлога комори. Розтин трупів, витягнутих із могил саєнківських жертв у концентраційному таборі, виявив страшну жорстокість. Побої, переломи ребер, перебиття гомілок, знесені черепи, відрубані кисті та ступні, відрубані пальці, відрубані голови, які тримаються тільки на залишках шкіри, припікання розпеченим предметом. На спині випалені смуги. Невідомій жінці було заподіяно 7 колотих і вогнепальних ран, кинута вона була живою в могилу і засипана землею. Спеціальністю харківської ЧК, де діяв Саєнко, було скальпування і знімання рукавичок із кистей рук. Харківські анархісти, привезені в Бутирську в'язницю, одноголосно свідчили про ці харківські рукавички, здерті з рук катованих. Багато що розказане свідками у свідченнях, даних Денікінській комісії, підтверджується з джерел іншого табору, табору ворожого Білій армії. Візьмемо хоча б Харків і подвиги Саєнка. Свідок, ув'язнений у той час у в'язницю, розповідає: у міру наближення Денікіна все більше збільшувалася кровожерлива істерика ЧК. Вона в цей час висунула свого героя. Цим героєм був знаменитий у Харкові комендант ЧК Саєнко. Він був, по суті, дрібною сошкою, комендантом. Але в ці дні паніки життя ув'язнених надзвичайної комісії і в'язниці перебували майже винятково в його владі. Щодня надвечір приїжджав до в'язниці його автомобіль, щодня хапали кілька людей і відвозили. Зазвичай усіх засуджених Саєнко розстрілював власноруч. Одного засудженого, що лежав у тифі, він застрелив на тюремному подвір'ї. Маленького зросту і з блискучими білками й обличчям маніяка, що сіпалося, бігав Саєнко по в'язниці з маузером зі зведеним пістолетом у тремтячій руці. Суд тривав недовго. Та й який це був суд? Голова трибуналу або секретар, фенчмен, заглядали в списки, казали, цитую, «Уведіть». І людину відводили в інші двері. А пізніше відбувалась і справді жахлива простота в документах, що стосувалась розстрілу в Харківській ЧК. Тут чекісти Португейс і Фельдман розстрілювали в 1919 році уже без усяких протоколів, просто-напросто робили чорнильним олівцем лаконічні та вкрай недбалі написи про розстріл. У матеріалах Денікінської комісії ми знаходимо яскраві, сповнені жаху сцени цього систематичного розвантаження в'язниць. О 1-й годині ночі на 9 червня ув'язнені табору на Чайковській прокинулися від пострілів. Ніхто не спав, чуючи це неможливо заснути. Топіт вартових коридорами, клацання дверей і важке дихання смертників, яких виводять із камер. Із камери в камеру переходив Саєнко зі своїми сподвижниками і за списком викликав приречених. Уже в далекі камери доносився крик коменданта: «На вихід! Збирай речі!» Без заперечень, без примусу,
машинально вставали і один за одним пленталися змучені тілом і душею смертники до виходу з камер до сходів смерті. На місці страти, біля краю виритої могили, люди в одній білизні або зовсім голі були поставлені на коліна. По черзі до страчених підходили Саєнко, Едуард, Бондаренко, методично робили в потилицю постріл. Черепи дробилися на шматки. Кров і мозок розмітувалися навколо. А тіло падало безшумно на ще теплі тіла убієнних. Страти тривали понад 3 години. Стратили понад 50 осіб. Вранці звістка про розстріл облетіла місто, і рідні та близькі зібралися на Чайковську. Раптово відчинилися двері комендатури, і звідти по містку попрямували 2 погано вбраних чоловіків. За ними слідом ішли з револьверами Саєнко та Остапенко. Тільки-но передні перейшли на інший бік рову, як пролунало 2 постріли, і невідомі впали у вириту біля стіни в'язниці яму. Натовп Саєнко велів розігнати пістолетами, а сам при цьому кричав, цитую, «Не бійтеся, не бійтеся, Саєнко доведе червоний терор до кінця, всіх розстріляє». Таким ось був моральний вигляд радянської влади, і такі ось виродки встановлювали цю радянську владу. Те місто, як ви вже зрозуміли, Харків. Дійсно, будівля надзвичайної комісії розташовувалася на вулиці Сумській, а концтабір, колективні поховання вбитих, відбувалися на вулиці Чайковській, що бере початок від Пушкінської. Велике успішне місто з найбільшою кількістю лікарів на душу населення, де розвивалися торгівля, наука і промисловість, а столичні архітектори вважали за честь побудувати маєток або прибутковий будинок. Таким був Харків до революції 1917 року. І лише за 6 років громадянської війни це чудове буржуазне місто з багатими культурними традиціями перетворилося на розсадник жаху і терору, в якому не можна було врятуватися нікому, ні багатому, ні бідному. Червоний терор, що проводився так званими надзвичайними комісіями, навіював жах на жителів усіх захоплених більшовиками територій. Але особливу славу здобув саме Харків, не в останню чергу завдяки таланту коменданта концентраційного табору Степана Саєнка. Тоді цей табір і його місця для страт містилися на вулиці Чайковського, 16, а за будинком був яр, куди скидали трупи закатованих і страчених. Описи страшних знахідок та свідчення очевидців жахають. Розтин трупів, витягнутих з могил саєнківських жертв в концентраційному таборі, виявив страшні жорстокості. Побої, переломи ребер, перебиті гомілки, знесені черепи, відсічені кисті і ступні, відрубані пальці, відрубані голови, що тримаються тільки на залишках шкіри, припікання розпеченим предметом, на спині випалені смуги. Звірства радянського чекіста наводили жах навіть на його колег. Радянська влада систематично знищувала українців. Репресії, голодомори, депортації – усе це було спрямоване на винищення нашої нації та знищення нашої культури. Сьогодні ми повинні знати та пам'ятати нашу історію, щоб такі трагедії більше ніколи не повторилися. Знання історії дає нам силу і впевненість у боротьбі за майбутнє. Саме тому так важливо підтримувати наш YouTube-канал, який розповідає правду про минуле України. Ми викриваємо міфи та фальшиві наративи, боремося з російською пропагандою і зберігаємо нашу культурну спадщину. Підтримуйте наш канал, підписуйтесь, дивіться та діліться нашими відео. Ваша фінансова підтримка на банку Монобанк дозволить нам продовжувати нашу місію, створювати новий контент та проводити важливі дослідження. Ставайте спонсорами нашого каналу, донатьте, і разом ми зможемо зберегти нашу історію для майбутніх поколінь. Це важливо для нас, для нашої нації і для нашого майбутнього. Всі архівні фото тепер доступні у нашому телеграм-каналі. YouTube має обмеження щодо публікації певних зображень, але ми хочемо, щоб ви мали доступ до всіх матеріалів, які допомагають розповісти справжню історію України. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, щоб побачити унікальні архівні фото, які розкривають правду про нашу країну і її минуле. Ваші підписки і підтримка
допомагають нам продовжувати нашу важливу місію. Дякуємо за вашу підтримку. Разом ми переможемо у боротьбі за правду.